Можете ти, будь ласка, перед розглядом справи, чи я маю права? Ну, бо ви сказали, ви тільки що, можете повторити, будь ласка, те, що ви мені тільки що сказали? Що вам повторити? Вас зупинено на підставі пункту 3 статті 35 закону про нас. Зупинка транспортного засобу і перевірка документів – це різні превентивні заходи. Зараз. Відповідно, я прошу вас виконати норму частину 2 статті 31 закону України про національну поліцію і повідомити мені причини перевірки документів. Для встановлення особи я вам надав паспорт. Відповідно, особина... особа, яка керує транспортним засобом. Зараз я не керую транспортним засобом, я зараз... Да. Ви зобов'язані мати відповідно, при собі вимоги працівників поліції, пред'явити. Відповідно, ваші вимоги, назвіть мені причину і доведіть нормативно-правові акти вчинення до мене превентивних заходів. Ви зараз зобов'язані керуватися? Закон України про національний... Будь ласка, виконайте свої функціональні обов'язанності і скажіть, будь ласка, причини. Я вас нічого не прошу. Я не відмовляюсь пред'явити документи, нічого. Просто повідомте мені, будь ласка, причину до мене вчинення превентивного заходу. Ви сказали, що вам для розгляду справи треба встановити особу. Я надав вам документ, який посвідчує особу. Ви зараз порушуєте правила дорожнього руху. Відповідальність за що встановлена часи? Я не порушую. Будь ласка, якщо ви взагалі маєте посвідчення водія, бо якщо не маєте, там вже будуть... Це, будь ласка, якщо ви признаєте про те, що я не маю права керування, це ваші справи. Будь ласка, назвіть мені причину пред'явлення документів, саме посвідчення водія. Я багато прошу. Відповідно до закону, повідомте, будь ласка. Закон? 2.4а – це обов'язок водія, але не право витребування. Право витребування документів прописано в 31-32 статті Закону України про Нацполіцію. А ну ще раз, будь ласка, паспорт пред'явіть. Я вам вже пред'являв, ну що не так? Відсутня інформація. Ну, і... Ну ще раз, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу. Все? Так, все. Дякую. Руслана, конечно. Я багато не прошу, виконайте закон. Це є закон. Правила дорожнього руху – це обов'язок водія. Де ваше право в правилах дорожнього руху витребувати документи? Це ваш профільний закон, закон України про Нацполіцію. Відповідно, 32 стаття, перевірка документів. Назвіть мені причину пред'явлення цього самого. Ви зараз особа, яка керує транспортним засобом. Зараз я не керую, зараз я знаходжусь в автомобілі. Я керував, дійсно так. Вас зупинено як особу, яка керувала зупинка, окей. Зупинка в рамках... того, що ви зобов'язані... Будь ласка, причину назвіть мені, будь ласка, просто причину. Правила дорожнього руху – це... Дивіться, правила дорожнього руху – прописаний обов'язок водія по пред'явленню. Дивіться, пункт 3 частини 1 статті 35. Є підстави вважати, що ви починаєте правопорушення. Можете мене ознайомити? Ні, з інформацією, що я... Да. Щоб просто це можна було в суді прикріпити до справи. Просто далі ж зараз буде ж розгляд справ, наскільки я розумію. Ну, звісно. Ну, окей. Бо ви ж вимогу щодо пред'явлення документів не виконуєте? Я прошу причину. Я виконую. Як тільки назвете причину, я вам зразу виконую. Якщо зараз мене ознайомить, будь ласка, з інформацією, я зразу даю всі документи. В чому причина? Щодо вчинення правопорушення? Да. Законністю. Будь ласка, відсутні дані про страхування. За базою МТС. А можна запитання? Це ваш, телефон? Ні. Зараз ви ще й на службу. Ну, от просто вам... Можна так, можна робити. Чим? Будь-яка інформація наявна. Чим? Службовий пункт. Так. Договірний знак ОМ-0575ЗА, договір страхування не знайдено. Добре, чи маю... Ну, от ви кажете, що це доказ справі. Чи є випадки, коли я маю право керувати без наявного договору страхування? Це не підстави вважати, що ви вчиняєте договір. Добре. Якщо ви маєте документи, чи звільняєте власність? Ні, це не доказ. От зараз ви пришиєте, як ви пришиєте до справи? Ви можете керувати без чинного страхування, якщо ви маєте документи, чи звільняєте вас? Будь ласка, посвідчення водія. Все? Зараз почекайте. Просто дивіться, в чому я пояснюю. Ви зупиняєте на підставі надуманих причин, а є... Не надуманих.
Вже вам роз'яснили. Я ж вам кажу, чудово. Але щоб витребувати вам поліс, вам треба скласти протокол. Відразу поліцейський вам сказав, що я зрозумів. Протокол за дані порушення не складається. Так а поліс. Так вона є, я при чому? А контроль за цим, згідно закону про страхування, покладений на випадки ДТП і це саме. Та ви знущаєтесь. Будь ласка, реєстраційні документи на автомобіль, да. Чинний договір страхування чи документи, що звільняють від страхування? Страховку не зобов'язаний пред'являти. Не зобов'язаний. Тоді документи, що звільняють від страхування. Не зобов'язаний пред'являти. Будь ласка. З іншої сторони. Чинний договір обов'язкового страхування чи документи, що звільняють? Не зобов'язаний. Ви своїми діями порушуєте пункт 24а. Я в суді скаржу. Маєте право. Вже справа буде продано місячні правопорушення. Провожу вже справу я, поліцейський рота 1, завод 1, батальйон управління патрульної поліції міст Суми, капрал поліції Канікова Геннадій. Щодо особи. Русанов Владислав Іванович. Ваші права 63 Конституції України та 268 УПА. Ви не несете відповідальність за відмову давати показання, пояснюючи до себе чи не самі близьких родичів, коло яких визначено законом. Маєте право знайомитись з матеріалами справи, подавати заяви, доводи, клопотання, користуватись послугами перекладача, адвоката, інших фахівця в галузі права, який законом має право на дані юридичної допомоги. Протягом 10 днів можете оскаржити постанову, протягом 15 мусите виконати саме статті. У разі несплати або нечасної несплати сума штрафу подвоюється, передається до органу державної виконавчої служби. Вам зрозуміли ваші права? Те, що ви сказали, зрозуміло. Так ви порушили пункт правил 2.4а. Будь на ласка, працівника поліції не приділили поліс обов'язкового страхування. Будь ласка, чи я хочу звільняють від нього. Можу я клопотання заявляти? Так, звичайно. Я хочу знайомитися з усіма матеріалами справи, які будуть прикріплені. Дивіться, з відео доказами того, що ваш автомобіль рухався та був зупинений на вашу вимогу працівників поліції, зараз відео буде завантажено. Якщо ви бажаєте знайомитися з нашою розмовою, що ви безпосередньо зараз не пред'являєте, то ви ж самі знаєте, я що я хочу, будь ласка, ознайомте мене з усіма матеріалами справи. Вам потрібно відео нашого спілкування, яке зафіксовано на грудний відео. Будь ласка, ознайомте мене з усіма матеріалами справи. Тоді розгляд справи буде перенесений, щоб переглянути відео з нагрудних відеореєстраторів, тому що зараз вам ніяк... Я не просив про це. Що? Перенос справи на вимогу особи. Дивіться. Ознайомте, я хочу на місці вчинення, на місці зупинки ознайомитися з усіма матеріалами справи. Я не хочу переносити. Я завтра вночі, в 5 ранку, їду за кордон. Якщо ви на розгляд справи не з'явитесь, від вас... Я не просив про перенесення. Проведений без вашої участі. Можна на запитання? Є людина, яка розглядає справу. Ви хто? В адміністративному протоколі? Для чого? Є людина, яка розглядає справу. Можна, щоб не заважала ваша колега? Ми в одному екіпажі. Ми разом працюємо. Так я розумію. А колегіально ви теж розглядаєте справу? А чого ви однострій порушуєте? Який я однострій? Головний убор, де ваш? Не встигла одягнути. Випрацьтесь, будь ласка. Зараз. Дякую. Будь ласка, ознайомте мене з матеріалами справи. З усіма. Дякую. Вам дуже вдячний. Ми з вами вже розглядали справу, пам'ятаєте? Ні. Ні, якраз до повномасштабного вторгнення. А що ж ви порушуєте систематично? А ви ж признали мене невинним. Зайдіть мене, будь ласка, з матеріалами справи. На якому етапі справи ми зараз ми знаходимося?
ви вийшли відео, побачите керування транспорту. Я хочу ознайомитись з матеріалами справи, які будуть прикладені до адміністрації. Розумієте, що засіман не можна ознайомитись на місці вчинення. А закон пише по-іншому. Та як можна відео з бодікамерами зараз? Я знаю, раніше з камерами були. Ну, тобто ви відмовляєтесь мене зараз ознайомитись з матеріалами я справи? Я можу тільки ознайомити вас по запрошенню до нашого управління. Ні. З матеріалами справи ви мене ознайомите чи ні? Зараз при розгляді справи. Я вам повідомлю, я не буду подрозпитувати. Тобто ви не ознайомите мене зараз? Да, добре, тоді давайте постанову. Ви будете знайомитися? З матеріалом справи? Я не заявляю такого клопотання, вас немає. Ви можете, якщо я заявлю таке клопотання, ви можете його підтримати, і таким чином ми переносимо розгляд справи. На місці немає можливості ознайомити вас. Це не мої проблеми. Це відеореєстратор на голові. Якщо ви клопотання підтримуєте, ми винесемо розгляд. Це один із доказів. Доказів чого? Що я керував транспортним засобом? Так, так. Це всі матеріали справи? Я зрозумів. А що це таке? Телефон. Телефон? Да. Ми не знаємо, що це таке. Ні, чий це телефон? Мій. Я бачу ось на бодікамерах. Ось на бодікамерах є номери. А з якого, на яких підставах ви відключились? До чого? Це тут до чого? До службового планшета. Чого мої персональні дані реєстратора? Як дані службового реєстратора з'явились на вашому телефоні? Має. Має? Ну окей, хорошо. Добре, я не заявляю клопотання про перенесення розгляду справи. Ты иногда попадаешь в камеру. Mm-hmm. Иногда попадаешь в камеру. Можно постанову, я поехал. Так, зараз. Включіть, будь ласка, ваше місце проживання фактично. Відповідно до 63 статті Конституції відмовляюсь. Так, ще додаткові заяви, доводи, клопотання якісь будуть? Ну, крім ознайомлення з матеріалом, всіма матеріалами справи, ні. Ви йому запропонували перенести розгляд справи, бо ми не маємо доступ до камери, ще раз. Ви знаєте, ну, я хотів би на місці ознайомитись. Це ж неможливо, розумієте. Ну, ми не маємо доступу. Я б хотів би на місці розгляду справи, як передбачено законом. Ну, у нас передбачено, що ви можете перенести розгляд справи, і вам буде надано. Ви це розумієте прекрасно. Ти сам можеш перенести розгляд справи? Можеш, так? Ні. Я хотів би на місці знайомитися. Будемо переносити розгляд справи? Я не також заявляв. Беззаконні. А хто вона в розгляді справи? Чого вона? А в розгляді адміністративної справи? Дивіться, дивіться, є розгляд, а це, якщо б був би суддя, от якщо ви зараз виконуєте роль судді, то... А можна не порушувати? Спрощений порядок, так, подійсно. Спрощений порядок, але хто вона в розгляді справи? Розумієте, що от якщо судді підходить, вона не може бути свідком. Посадова особа. А вона повідомлена про, як свідок про її права, обов'язки. Так? Хай на ютубчики. Все, постанову можна? Можна постанову, будь ласка, я поспішаю. Пологіна, дівчина. Я розумію, зараз чекайте. А чого ми чекаємо? Ви ж завершили розгляд справи? Я вас хочу запитати, ми розгляд справи завершуємо зараз, чи буде додаткові заяви до таких питань? Я ж сказав, що ні. Згідно 279 статті, я вважаю, що ви користуєтесь своїми процесуальними правами для затягнення розгляду справи або для уникнення відповідальності. Можливо, але ж...